Друге коло групового турніру Чемпіонату світу з футболу завершилося вже завтра. Чи не кожен із матчів цього етапу називатимуть вирішальним? А сьогодні був час попередніх святкувань і остаточних розчарувань. Фейерверк голів від португальців, біль від поразок у корейців та швейцарців і повернення Іспанії на позицію одного з фаворитів змагань. Збірна Португалії живого місця не залишила на уявному тілі команди КНДР. Гол до перерви і 6 після, разом убивши 7-0. Востаннє стільки португальці забивали збірній Росії 2004-го. Відкрити рахунок своїм голам на чемпіонаті світу врешті зумів і Кріштіану Роналду. У ворота корейців він забивав м'яч номер 6. Відтак у групі G лідирують бразильці, португальці на другій позиції. В останньому турі групового раунду ці команди зіграють одна проти одної. Збірна Чилі наразі зробила все, щоб вийти з групи H. Команда Марсело Б'єлси виграла 2 матчі із 2. Сьогодні чилійці перемогли швейцарців. Підопічні Хіцфельда залишилися в меншості ще в першому таймі через вилучення Валона Бехрамі. А гол збірна Чилі забила на 75-й хвилині, відзначився Марк Гонсалес. Дубль Давида Вільї рятує іспанські душі. Сьогодні нападник Барселони відкрив лік голам одного з фаворитів чемпіонату світу. У ворота збірної Гондурасу могло залетіти і 3 м'ячі. Утім, той таки Вілья невлучно пробив пенальті. Перед завершальним туром на 2 прохідних місця у групі H претендують усі команди, окрім Гондурасу. Ярослава Шомок, про спорт 1+1.